Валерія Євтушенка, волонтерський голосом «Культурний мандрівник». Дуже дякую. В першу чергу я хотів би просто подякувати Збройним силам України, Богу, кожній людині, котра зараз, по суті, є справедливо. Ми знаходимося дуже в класному місці, в неймовірному місці. Не забувайте, от сьогодні було таке бачення. У нас багато програм є, котрі йдуть з тих ще часів, дуже багато програм. І одна з них, що от якась правильність, якась доброта, якась любов, і один між одним, вона потребує ще якихось додаткових умов. Мій досвід такий, я їду дуже багато. Їжу постійно, зустрічаюся в різних людей, в різних країнах. Все відбувається з погляду серця. Я не знаю, ще як вам це передати, Полтавська громада, я вам це передаю. Просто загляну всередину себе сюди і відчув. Все, я відчув, і я, значить, туди йду. Якщо в мене там є відчуття того, що буде моє его, що там є якийсь валєрчик, суперволонтер, я не роблю цього. Не треба це робити. Я роблю це тільки тому, що дуже спокійно. Якщо в мене є якась інша думка, я цього просто не роблю. Я ляжу посплю, я ляжу, я піду поїм, я вип'ю каву, тому що хтось послухати музику може. Я просто відвертував досвід зараз передаю. Поки тут нема спокою, тут звідти лізуть ті, де не спокій. Отут у них нема Бога, очевидно. Там щось інше. Нема любові. Коли немає любові, все, що ми будемо робити, це ілюзія. Ілюзія їсть своїх, тих людей, котрі створюють цю ілюзію. Якби мене зараз спокійно тут не було, я б ці слова не говорив. Я б там не був, я б сюди не прийшов просто. І це те, що дає Бога. Мабуть, повинно це проголосити. Це складна робота, я розумію. Я розумію, що українці дуже креативні. Ми неймовірні креативні. Більше того, я скажу, ми божевільні. Божевільні. І вільні від Бога. Я тисячу разів зустрічаюся з людьми, які просто, що я проїхав в Швейцарію, там так на мене дивляться, а як можна 2300 кілометрів проїхати? Можна, тому що в мене людина больна, і я їду. І весь цей час я дякую Владиці Федору, я вчора йому це казав, кожній, я Юлі дякую. Ну, це просто, Яніна, це неймовірно, але всі оці 60 чи там більше тисячками кілометрів, які їду, таке відчуття, що я в руках просто, знаєте, так обняв і веде мене. Щоб не сталося, щоб не зламалося, взагалі спокій. Просто роблю супер роботу. Єдине, це не те, що прохання, це мій досвід, я не знаю, як у вас. Нема спокою в душі, не робіть цього просто. Вони йдуть за нашим спокоєм. Вони розуміють, що тут народжується оце внутрішнє, класна любов. І там тоді немає можливості розділити нам і десь корупцію зробити. Да? Немає, тому що коли я бачу людину напроти, я її бачу серце. І якщо мене серце відкрите, коли мені скажуть, Валерій, ти щось не те робиш? Окей, мабуть, надо, я відчую це. Все. Оце єдине, що я хотів сказати. Люблю вас. Слава Господу Богу.